Ти був і є, і будеш моїм Богом, хоча в цім світі безліч так богів, та рівного тобі нема нікого, ніхто, крім тебе, з мертвих не ожив. Ти Бог живий, ти Альфа і Омега, в тобі початок і в тобі кінець. Ти істина, хай роздається ехом хваління з уст людських та їх сердець. Хто світ створив цей так прекрасно і дивно? Хто сонце в небі й зорі засвітив? Хто поєднав відтінки креативно? І хто птахам співати повелів? Хто полюбив людей усіх так сильно, що сина ради них не пожалів? Поклав на нього всі людські провини, щоб мали в нім спасіння від гріхів. Ти, тільки ти, творець землі і неба, Бог всемогутній над царями цар, на світі щастя більшого не треба, як тебе знати і скласти на вівтар. Своє життя тобі, живому Богу, в руках якого всесвіт наш увесь, якому неможливого нічого нема на цій землі. Ти Бог чудес, ти бачиш все і всюди пробуваєш. Куди втечу я від твого лиця, куди від твого духа заховаюсь? Наповнюєш ти землю до кінця. Зійду на небо, там твоя світлиця. Спущусь в Шеол і там тебе знайду. Як понесусь на крилах я зірниці, аж на край моря, в далину пусту. Рука твоя і там провадить сміло, тримає міцно, я ж твоє дитя. Зіткав ти ще в утробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. До цього дня беріг мене повсюди, так ніжно турбувався кожен день. Мені твоєї ласки не збагнути, бо дуже добрий ти до нас, людей. Ти є мій Бог, я інших не шукаю, ти сенс життя, вперед мене веди. До подиху останнього бажаю тобі служити, вірність берегти. Прославлю тебе за діла великі, хвала хай л'ється, мов живий потік, який впадає у глибокі ріки. Благословений будь Господь повік. Амінь.